Як довго ти був заражений? 4 роки. Коли спалахнула епідемія, розпочався хаос. Але тут з'явилися чутки про вакцину. Маєш потяг до насильства. Назад! Ти один зі зцілених? Так. Ти знову захворієш? Слухайте, з ними щось не так! Лікування не діє. Вони більше не люди! Ти це відчуваєш досі? Звісно, аж до крику. Ми переконуємо себе, що ми у безпеці. Що вони невинні. Але вони навіжені чудовиська. Я більше не один із них. Але через тебе вони у небезпеці. Третя хвиля зомбі.